Усім привіт! Сьогодні будемо, хочу показати, як розмножити піпіно. Воно розмножується кісткою, насінням і можна повітряною відводкою. Зараз тут у нас лимон на укоріненні, ще один лимон. І ще один лимон. Зараз покажу пепіно. Ось. Що ми робимо? Майже 3 неділі. Коли я оце все поставив на укорінення. Зараз. Ось. Так, зараз вскроємо. Будемо дивитися, яке коріння є. Укорінював на кокосі з перелітом. О! Отакий боксик. Як ми можемо бачити, вже дуже багато коріння. Ось така буде рослинка. Що ми робимо далі? Цього буде забагато. Пепіно – це сімейство посльонових, дуже гарно укорінюється, десь скільки, 2,5 тижні, 2,5 тижні, і воно яке коріння, гарне. Мабуть, ще візьму одну повітряну відводку зроблю. Та і все. Так, всім, кому сподобалось, підписуємось та ставимо лайки. Усім до побачення.